Ще вчора вони носили звання студентів, а сьогодні викладачі гордо звертаються до них колеги. Більше тисячі випускників Одеської юридичної академії отримали дипломи магістрів. У традиційному академічному вбранні, мантіях і квадратних шапочках вони чекали на мить, до якої йшли більше 5 років. Вітав дипломованих юристів, політологів, соціологів та журналістів президент Національного університету Одеська юридична академія, академік Сергій Ківалов. Ви практично всі вже трудоустроєні. Тот, хто сьогодні приступив к роботі, тот, хто планує пойти на роботу, тот, хто сьогодні з дипломом, ну, вже определився заранее, здесь знаходиться абсолютне більшість юристов, не будущих юристов, а юристов. Здесь и политологи, и социологи, и журналисты, и управленцы. Традиционно со словами подяки выступили и сами выпускники. Глубокоуважаемый Сергей Васильевич, от имени всех выпускников хочу вас заверить, что мы обещаем и дальше прославлять нашу любимую, родную альма-матер своими успехами и достижениями во всем. Добрый путь! У величезному урочистому залі зібралися батьки, друзі і родичі з усіх куточків України, щоб підтримати випускників, які сумували і раділи одночасно. Вже за доброю традицією перед врученням дипломів звучить гімн юридичної академії. Випускникам є з кого брати приклад. Зі стін юракадемії завжди виходили відомі юристи, державні службовці, які нині працюють у вищих судових інстанціях, в міністерствах, у Верховній Раді. Успішні адвокати, практикуючі не тільки в Україні, але й в Європі і США. Вчені, які проводять наукові дослідження і викладають у провідних університетах світу. Тільки в минулому році випускники і співробітники юридичної академії стали суддями Верховного суду, Вищого антикорупційного суду, працівниками Генеральної прокуратури, Служби безпеки, Державного бюро розслідувань. Також в числі випускників – відомі спортсмени, переможці та призери чемпіонатів світу, громадські діячі, діячі культури і мистецтва. Мабуть, здорово, що у нас навчається вся Україна. Це і Тернопіль, і Львів, і Івано-Франковськ, і Харків. Я вам хочу сказати, і Крим, і Луганськ, і Донецьк – всі тут представлені. Тому вони себе комфортно чувствують. А коли всі різні, вони і сильні. Посмотрите, сколько выпускников и насколько они талантливые. Сегодня я несколько заявлений подписал. Они уже прошли конкурс в аппарат Верховной Рады. Что это очень важно. Они участвуют, они кто-то за рубеж выезжает. Вообще я горжусь нашими выпускниками. Вот еще 5-6 лет закончили уже ведущие адвокаты Соединенных Штатов Америки, Великобритании. И не только адвокаты рядовые, но и руководители адвокатских объединений. Сьогодні юридична академія дає своїм студентам високу якість освіти європейського рівня. Університет має високий авторитет флагмана у сфері вищої освіти, має великі академічні зв'язки з провідними вишами світу. Крім того, студенти регулярно проходять стажування у органах державної влади і за кордоном. Проходила стажировку в апараті Верховної Ради України в прошлом году. Это такая инициатива, которая позволяет молодым специалистам как бы войти в профессию в законодательном органе нашего государства. Без хорошего образования и без диплома как такого по специальности невозможно начать старт какой-то карьеры. И само собой это базовые знания и, кроме того, та инициативность, которой нас научили. Майже половина випускників юридичної академії отримали дипломи з відзнакою. Завдяки високій кваліфікації і якості знань, багато випускників визначилися з майбутнім і вже давно працюють за спеціальністю. Магістри розповідають, як пройшли 5,5 років, насичених великою кількістю цікавих подій.
Я дуже задоволений, що я поступив саме в Національний університет Одеської юридичної академії, оскільки саме ці знання та навички, які так нам хотіли палко передати наші викладачі, мені пригодилися. І сьогодні я вже знайшов роботу, працюю в юридичній компанії, яка входить в топ-5 України. Це, я вважаю, дуже великий показник у зв'язку з тим, що студенти, які тільки випустилися з вузу, можуть зразу зайняти такі відповідні хороші місця для працевлаштування. Хоч сама не одеситка, але за 5,5 років, які перебувала, навчалася в Одесі, умови, які були створені університетом, керівництвом університету, Одеса за цей час стала для мене рідним домом. І дуже дякуємо Сергію Васильовичу Кивалову, президенту Національного університету Одеської юридичної академії, за ті умови, які були створені нам за ці роки, і за ті знання всьому колективу Національного університету Одеської юридичної академії. Відзначити таку подію деякі прийшли вже зі своїми дітьми, майбутніми студентами юридичної академії. Випускники діляться. Незважаючи на те, що навчатися і будувати сім'ю одночасно було нелегко, проте рідний університет завжди підтримував. Ми празднуємо втроєм. У мене ще синочок старший, він теж там стоїть в манті. Знаєте, дуже складно вчитися і бути з дітьми двома. Але хочу сказати, що дуже багато виходили на зустрічі, так, то дуже з академією зв'язано, дуже багато такого щастя у мене. І діти, у нас все в місті пройшло в ці роки. Велику підтримку протягом усього періоду навчання відчувала і випускниця спеціальності міжнародна журналістика Марія Левицька, яка довгий час бореться зі страшною хворобою. Проте кожного разу знаходить сили йти вперед до своєї мети. Це були найкращі роки взагалі моєї житті. Спасибо большое Сергею Васильевичу Кивалову за то, что он дал мне возможность, несмотря ни на что, учиться, несмотря ни на что, окончить университет, окончить его с отличием. Еще год назад я вообще не могла ходить и даже не думала о том, что я буду сегодня на выпускном присутствовать. Студенти мають можливість з першого курсу відвідувати лекції з правових дисциплін, які викладають англійською, німецькою та французькою мовами на вибір. Крім навчання, студенти можуть реалізувати себе у творчості. В університеті працює центр культури, сучасні спортивні комплекси, спортивні та тренажерні зали. І кожного року проходять конкурси краси, де можна вибороти звання «Міс Академія». 5,5 років промайнули як одна хвилина. Проте я дуже пишаюся, що я навчалася в Національному університеті Одеської юридичної академії. Тут дуже багато є можливостей реалізувати себе. Нинішній випуск особливий. Разом вони святкували 20-річний ювілей рідної академії. Разом були свідками відкриття багатофункціонального спортивного комплексу, IT-центру, центру кібербезпеки і інформаційних технологій. Зустрічалися з першим президентом України Леонідом Кравчуком, головою Верховного суду Валентиною Данішевською, суддями Європейського суду з прав людини, відомими американськими адвокатами і суддями. Я хочу, щоб наші випускники були востребовані. Я хочу, чтобы они были счастливы, чтобы были удачливы. Пусть в их жизни всегда будет все хорошо. Они этого заслужили своим трудом. Кожен випускник під гучні оплески присутніх в залі батьків отримав диплом і щирі побажання. Багато студентів вирішили піти далі навчатися в аспірантуру. Звичайно ж, не обійшлося без улюбленої студентами традиції підкинути вгору на удачу свої головні убори.